Допомогти евакуйованим студентам. Вихідними у холі Дніпровської міської ради збиратимуть необхідне для мешканців другого гуртожитку Дніпровської політехніки. Я нагадаю, 5 жовтня під час зливи під фундаментом будівлі за адресою проспект Дмитра Яворницького, 17, утворилося кількаметрове провалля. Поки експертна комісія не дозволяє нікому заходити у кімнати. Тож речі, гроші, документи, банківські картки, теплий одяг та інше недоступні для власників. Організатори зборів пропонують усім спроможним і бажаючим принести необхідне студентам 12-13 жовтня. У ці дні пункт збору у самому виші якраз не працюватиме. Зараз дуже швидко змінюються. Потрібні теплі речі і одягу також для хлопців, для дівчат, подушки, покривала, речі побуту, елементарні речі, наприклад, як гумові капці, в яких можна ходити до душу. На цих вихідних, 12 та 13 жовтня, у Дніпровській міській раді на першому поверсі буде збір речей для всіх студентів. З 9 години до 19 години залучаємо сюди бізнес, залучаємо сюди всіх-всіх наших громадян, щоб вони допомогли цим студентам. І я нагадаю, що по буднях допомогу приймають у Центрі гуманітарної допомоги. Він знаходиться в актовому залі другого корпусу Дніпровської політехніки, праворуч від прохідної з вулиці Олеся Гончара.